Важка техніка вогнеборців, гірських рятувальників та піротехніків розмістилась на площі Народній. З демонстрації матеріально-технічного забезпечення стартували урочистості до Дня рятівника в Ужгороді. На базі МАЗа, це машина у нас найвелика, вона 8-тонова, 8 тонн води, має 3 моста. Це досить таки велика перевага. 8 тонн води – це не, допустимо, у цій веку це маленька машина, в неї лише 1 тонна води. На сьогоднішній день досить таки непогано, це взагалі останнім часом, це почало дуже оновлюватися. От бачите, машини в нас нові з'явилися, багато чого нам допомагають із Євросоюзу, багато всяких допомог привозять. Ми завжди тренуємося, наскільки це можливо, по графіку. Буває всяке, багато складності, коли якісь великі пожежі, тобто все має відпрацьовуватися до автоматизму. Електричний розтискач, який працює за допомогою акумуляторної батареї. Далі у нас йде розтискач від маслостанції, який працює. Домкрат так само працює від маслостанції, розтискач від маслостанції і електричний домкрат. Підпори спеціальні, які використовуються при дорожньо-транспортних пригодах для того, щоб зафіксувати, стабілізувати інструмент. Хороша якісна машина, яка до нас поступила практично рік назад. Максимально короткий термін достати потерпілого з автомобіля. Пишаюся нею, робота цікава, небезпечна, але круто. Металошукач працює від батарейок, трьох великих батарейок. Принцип роботи активного пошуку. Ми наводимо котушку на якийсь металевий предмет, і він дає сигнал, що там щось є. Будь це під землею. Автомобіль легкого типу, оперативно-піротехнічна машина. Ось це Міцубісі L200. Призначення для перевезення особового складу групи піротехнічних робіт до місця виявлення вибухонебезпечного предмету. Так само ми на цій машині виконуємо різні завдання. Пошук вибухонебезпечних предметів, очищення території від вибухонебезпечних предметів, які залишилися з часів минулих війн. Обстежуємо територію на наявність даних предметів. Так само ми знешкоджуємо їх. У нас 4 автомобіля взагалом. Є оперативно-піротехнічні машини легкого типу, 2 одиниці і 2 автомобіля важкого типу. Робота небезпечна, тому що це робота сапера. Сапер помиляється тільки один раз. Тому перед тим, як прийняти рішення, треба не один раз зважити. У нас кожен виїзд несе ризики, несе якісь небезпеки. І кожен з нас розуміє відповідальність. Сотні рятувальників особового складу у Закарпатті щодня у бойовій готовності до поставлених завдань. А загалом у службі краю 1400 працівників особового складу, 80 одиниць техніки. Підрозділи готові до гасіння пожеж, рятування у горах, на воді, знешкодження піротехніки, до біологічного захисту, хімічної безпеки. Починаючи з Чорнобильської катастрофи, всі ви знаєте, що перші люди, які загинули, це були чергова варта, черговий караул пожежної частини Прип'ять. І можна і так далі йти. Зараз сьогодення вносить другі нам фактори і ризики. У нас є багато людей, які загинули в зоні проведення операції об'єднаних сил на війні. Але разом із тим ми виконуємо свої функції. Наша служба готова до дій за призначенням. Рухаємося, розвиваємося, маємо амбітні плани. Всі соціальні опитування показують, що наша служба є на висоті зараз. Це є важка робота, яку ми робимо повсякденно. Нашим громадянам було комфортно і спокійно жити і відпочивати на нашому мальовничому закарпатському краю. Професія рятівника складна, ризикова, але вкрай важлива для суспільства. Адже ці люди рятують інколи життя людини ціною власного. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих при виконанні обов'язків служби. На жаль, у нас дуже часто трапляються такі ситуації, коли потрібна людям допомога.
У нас складний рельєф, у нас є гори, у нас багато снігу, у нас дуже стрімкі річки. І трапляються різні ситуації, де люди не можуть обійтися без сторонньої допомоги. Хто першим приходить до людей в таких ситуаціях? Звичайно, наші рятувальники. Я бачив живцем, як вони працюють, я бачив, з якою відповідальністю вони це роблять і наскільки командна ця робота. Були такі ситуації, коли на перший погляд здається, що це неможливо подолати, настільки складні були умови і наслідки наших стихій. Але вони з цим завжди мають впоратися, і вони це дуже вдало роблять. Тому з великою повагою сьогодні вітаю. Кращих з кращих рятувальників Закарпаття відзначили грамотами, дипломами та гучними оплесками.